а за 2021-2022 рік було 56-57 випадків відповідно. Станом на сьогодні, лише за минулий тиждень було зареєстровано 38 випадків. Таким чином, якщо взяти два попередні тижні, то ми майже наздогнали показники минулого року. Тому я всіх закликаю частіше та ретельніше мити руки, стримуватись правил особистої гігієни, і якщо ви відчуваєте, що захворіли, або виявили себе або когось з близьких вище згадані симптоми, дзвоніть до лікаря, візьміть лікарняний та лікуйтесь. Не потрібно розносити інфекцію по дитячим садочкам, по школам, по громадському транспорту та тягти її на роботу.